Частина одеських лікарів відмовилася вакцинуватися препаратом Covishield від AstraZeneca індійського виробництва. Надавши початкову згоду, медики вважали, що отримують щеплення вакцини американської компанії Pfizer. Однак, дізнавшись, що в Україну йде зовсім інший препарат, змінили свою думку. Люди з'являли бажання вакцинуватися вакциною Pfizer, тому що на той момент було неізвісно, яка буде вакцина. Значить, в результаті отримали AstraZeneca. И в связи с этим некоторые люди отказались от вакцинации из медицинских работников. Відзначимо, що серед щеплених вакциною Covishield були ті, хто скаржився на підвищення температури та погіршення загального стану. Проте виробник стверджує, що це нормальне явище.